8-9.
вже на таке не це. Я вже таке систему виграю. 35-й, принаймні, рідко коли в мінус можна попасти. Там больняха, так вже і руку витягнули. Сьогодні трохи... Цього тижня що, на Лізі Чемпіонів чи Європи щось взяли? На Лізі Європи. У мене кем того року на Лігу Європи. Дві ставки там по пару гривень, а вийшли на сторону взяли на двох товаришів. Все нормально. На цю саму стадію кинув 10 гривень на ковш той виграв. Так? Так, 1000 гривень за. З десятків. Ну що це було, я так десь скакав. Це сильно. У мене найбільше коефіцієнт 50 за. Десь півтора місяця назад, 100 коефіцієнт. Ще ми стали на підрозумі, вийшло до рівня. Там ще 10, ще ми стали. Десь 23 штуки сумарно. Що, нормально в плюсі йдете? Бо я не можу. Я думаю, десь штук 8 в плюсі йдете. 8-10 в плюсі наприклад, би не ризикував таке. Ну, звісно, що Валеріан там він вдома грає. Але ж він грав у Лізі Європи. Ну, так, трохи виснажив. Ну. Ответ? Ну. Зарав вам Сіті оці. По 2,5 кофе на дихи на день. Що там може бути? Я без фору Сіті 0 взяв. Там десь кофе мав би бути 1,6 точно. Фора 0 на Сіті. Не грає Сіті. Ні? По такій грі, як це. Та брати з нулями і все. Ну, я не думаю, що грає. Ми як треняк. Сіті, да? Я чого-то так думаю. Більше Сіті вже дискваліфіковані, не буде грати. Ну там ще рішає. Ні? Ну то так. Я думаю, що вирвати будуть, їх дискваліфікували зараз. Та ні? Та не тільки цей, вони ж чемпіонство вже програли, треба якийсь трофей брати. Ну. Буде виграти другий полюбок. Та те, що. Там взагалі, там хіба брати більше півтора, може якийсь кол буде, і то я щось... Не знаю, бо Атлантику, блін, любить ігри сушити серйозно. Ставлю 5 місць. Там як кажу, з 10 ігор Атлетико 8 грає на тотал менше 2,5. Так? Багато не забуває. Тому не слушайте до цього. Автобусом стають зі всього. Але відігрує. У них така так. Мені не подобається. Ну вже й нападаючого нема толкового коста, що на банці того взяли Феліша, він взагалі не грає. Ще Грізман був трохи напад та що, а зараз і... Зараз і Грізман. Ну, але зараз це... Зараз обігнувався. Коста. Коста вон на банці сидів проти Ліверпуля. Але вже зараз ще один. Коста більше мені сподобається боксом. Я дивився в прямі. Юрій, мені вважає. Ну що, я ж навіть думав кинути. То заходжу, а кофе... Юрій? Хто? Кофе, Юрій. А в них корів немає майже було. Там було... А скільки давали? Два? Давали? Так, на Fury 2, на того 1.9. Але я, типу, перший раунд проспав, бо я думав, що півсьомій встаю 27, я то якраз на другий раунд включаю. І на Wilder вже було 2.2. А на Fury вже був 1.8. Потім в третім раунді, як він почав вже по потолках ганяти, то вже впав 1.6, 1.4. І потім вже останні раунди, 6-7, то вже... Та де? 1.04, 1.08, 1.4.
взагалі, після того, як Фюрі затащив тоді Кличка, да? Так, Кличка. Я зразу зрозумів, що цього чудака я не знаю, він такий, як малує. При тому, що він проти цього скинув скільки, 8 чи 16 кілограмів? 16. А то така махіна здорова. Це його лупець, це взагалі. Ну, правда, там один раз, може, то й помогло, тоді як він його на ринг, він йому затильник дав, він там йому влупив. Але, по-моєму, другий нокдаун був. Там, але цей сам Бенін, він відхилявся, і то йому дав сюди. Він... Так, а то сюди саме гірше, ти зразу від ключку йдеш. Чуєш, що вже в п'ятім раунді, вже п'ятому, коп пішов, 1-14, 1-10, 1-8, 1-6. Я думаю, кинути сотку. Я вже поняв, що я блін, ну що там сотки, 7 гривень верти, вже інтересно. Я думав, що поінтер, я включаю поінтер, і це спіном. Я попарі матч дивився. А що, там більше не було, я знайшов ще сайт, той, де я футболи дивлюся, а він відстає. На парік вже пішли, третій раунд скінчився, а там ще хвилина до цього. Думаю, та ну нафіг, мені інтересно дивитися. Це ясно. Ну, хвилину відставання. Та я включив парік, та й по паріку. Паралік, там один XBET теж попадає. Не знаю, фаворит або фавбет попадає. Це є список. Парі може бути. Він в списку там? Що це? Там щось...
Дорошнів добре тягає гол. Він теж вже не молодий, ще коли я проти нього грав. 92 року. Я думав, взагалі, десь 90-х.
Де знімає камеру? Ні. Посередині сидить, я не знаю, бо я тут, коли він знімає, то я собі сиджу і по ноутбуці дивлюся. А я подивився, що він. Та не пише на сайті трансляції? За матч? Нам він же не знімає всі матчі, він один-два матчі на день. А, наприклад, кубкові матчі всі знімають? То залежить від того, які команди цей заплатять. Ну. Тому часто я бачу, довгі Войнелів часто знімає. Хорош, дома. Вони куди-то і поставили.
щоб гроші не забув. Скорше ти п'ятий забіг, ніж. Загальний тотал, що там накидають, допустим, 180. Ну, чудаки, 30 секунд там ще часу лишається. 30 це ще може мінімум 2 атаки зробити. А, 6 очок може бути, 4. Ну, не чуєш? І мені не стає на тотал 2 очка, і ті, що продають 10 очок, блядь, лишили м'яч в центрі зійшли. Давай. Я кажу, та йоп, то, ну, киньте хоча б ще 2 очка, щоб тотал зробити. Знаєш, як обідно було? Оце я був в шоці. Тупо поняли, що 10 очок не відіграти, лише на наш центрі ми зійшли. Я кажу, блін, одну атаку і я, ну, типу, я виграшив, як обідно стало. Ну, я так дивлюсь, думаю, не поняв, на перерозки, що пішло. Два очка треба було, так? Так, два очка. Одну атаку і все, і заходимо. Ми лише на наш центрі зійшли. Ми. Хвилина довго йде. Я потім ще подзвоню. Це трошки шум. Чого не розумав?